громадському приміщенню поступку. Готово. Орки на танках по нашій піхоті працювали. Ну, наші пацани засікли і ми дали трошки їм прострацію, так сказати. Лупили 20 ракет, попали, комбат вже написали, що красава дуже швидко. І отработали 20 ракет прямо в ціль. Бойова машина БМ-21 – це отжата в***ка машина. Ну, це в Ізюмському напрямку ми працювали, був штурм, і ми накрили дивізіон градів, ну, сєпорський. Вони просто тікали, кидали машини, танки. Ну, танки позабирали танкісти, а ми забрали БМ-ку, цю підшаманили. Такий адреналін був у мене, що їхньою же технікою по ним ответочка летить. День і ніч бігати, аби тільки цілі давали. Вже на стикі хочеться, щоб вернулись наші землі, поїхати до родини.